Цікавий випадок стався на чемпіонаті світу по велоспорту серед жінок, який набув неабиякого шуму. Тож, Міжнародна спілка велосипедистів розслідує справу про шахрайство на чемпіонаті світу з велокросу. Після змагань у бельгійської гонщиці Фемке Ван ден Дріссе було виявлено велосипед із мотором, вам не почулося, саме з мотором, але прихованим. Чемпіонат у віковій категорії до 23 років проходив у Бельгії. При цьому організатори чемпіонату стверджують, що гонщиця не зайняла жодного із трьох призових місць. Якщо ці звинувачення будуть підтверджені, це стане першим відомим випадком так званого технічного допінгу у велосипедному спорті. Нагадаємо, що протягом останніх кількох років на всіх чемпіонатах велосипеди сканують на предмет захованих у них двигунів. У разі визнання велосипедистки винною їй загрожує дискваліфікація як мінімум на півроку та штраф від 18 тисяч до 180 тисяч євро. Непогано так моторчик привів її до перемоги. Певно, це було того варто,